Для нього політика – це прикриття масштабних бізнес-схем та депутатська недоторканність. Я вже неоднократно говорив, що в капіталістичній країні власть – це день. Регіонів – це та політична сила, де порушників закону найбільше. Перше місце списку – двічі судимий Віктор Янукович. Відсилити за кримінал та очолити країну в сучасній світовій історії зуміла тільки одна людина. Її ім'я – Чарльз Тейлор. Історія Донецького, пан. Як швидко бандити стали політиками і чому? Перші кроки в політиці бандитам дозволили зробити комуністи. Реформи генсека КПРС Михайла Горбачова всередині 80-х започаткували появу в Радянському Союзі перших кооперативів. Донбас був тим регіоном, який миттєво відгукнувся на появу приватної ініціативи. Для кооперативів наявність величезної кількості шахт та заводів – додатковий плюс. Ребята, доброй ночи. Сообщите, слышно меня? Нет, как работает микрофон, у нас несколько объявлений. Специфика Донецкой зоны в том, что в свое время, это исторически обусловленный факт, люди на этих тяжелых рудниках, шахтах, карьерах, люди со всего нашего бывшего Советского Союза ехали сюда. Ребята, еще раз сообщите, слышно, не слышно, как работает микрофон, у нас несколько заявлений. Рядом сюда посылаем. Кооперативы та цеховики добре знают те, як заробити гроші на потребах пролетаріату. О, сейчас происходит время, слышу. Я так не сейчас. Вариваемые предприятия стают легкою здобычу тих, кто с призывством ставится до работы в шахте чи на заводе. Донбас та його робітничі селища завжди відзначались кримінальними талантами. У 80-ті вони об'єднуються в організовані злочинні угруповання. Їх було дуже багато групировок преступників. В кожному місті, в кожному районі, говорять, що тобі говорять, що не знаю. Беркут почав взяти Губову, Кличко намагався, Технібоку і Шамуртася, Нахія Казибаян. Тобто ті люди, які на периферии не подчинялись центральной власти бандитской. Лена, Лена, возьми, пожалуйста, включи нашу трансляцию. Ты слышишь, как говорит Инна в городе Ферри? А здесь, там невозможно. Полювання на лохів сприяє розпад Радянського Союзу, адже міліція, спецслужби та армія паралізовані. Суди самі не знають, які закони виконувати. Початок 90-х. На Донеччині розгортається війна за міські базари, виробничі кооперативи, нічні клуби, казино, видобуткові металургійні підприємства, шахти. В період з 1990 по 2002 роки члени ОПГ завершили серію дерзких резонансних вбивств на заказ на почві розділу кримінальних сфер влияння з применением огнестрельного оружия на території Донецького і других регіонів України і стран СНГ. Поступово ханом Донбасу стає Ахать Брагін, більше відомий у певних колах, як Алік Хрек. Спочатку він був харкарем, рубав м'ясо на базарі мікрорайону Октябрьської. Фінал кар'єри – генеральний директор фірми «Люкс» і президент футбольного клубу «Шахтар Донецьк». В світі Ахатя Брагіна завжди помічають Рената Ахмедова, односельця та вправного майстра харкарської гри. Начали появляться и другие люди, которые еще не сидели. Из числа спортсменов, из числа мясников, те, которые обладали какими-то определенными способностями, то ли организаторскими, то ли навыками дерзкими. Ведь много людей в преступный мир пришло просто из аферистов. Обыкновенные наперсточники, обыкновенные кидалы. Десяте листопада 92-го. Перестрілці, він один з найбагатших донеччан, Януш Кранц. Це його похорон.
члену колезії, прийшов віддати весь кримінальний світ Донецька. З роботній процесії Ахать Брагін та Ренат Ахметов. Ці джентльмени завжди разом, і в горі, і в радості. Ось спільна вечірка Брагіна та Ахметова. Середину 90-х років донецькі банди починають зливатися з місцевою владою. За дивним збігом обставин, на стадіон, де після вибуху частини тіл та внутрішніх людей рознесло в радіусі 100 метрів, Так, ребята, если слышно, я попробую повторить объявление. Итак, что нужно непосредственно сейчас? Противогазы, фильтры, респираторы, очки, водолазные, лыжные, фонари, батарейки, ну и шлемы, каски, любые. Телефон для связи 099-78-18-630. Ваня зовут Сергей, это IT-палатка, соответственно, либо к нам, либо к ним. Если будете подъезжать и будет возможность подвезти, были бы очень признательны. Спасибо. СБУ правоохранительных органов. Почему они охраняли Ахатя Брагина? И где в этот период находился именно Ренат Ахметов, тот, который был всегда близок с самим Ахатем Брагиным? Мы вспомним сегодня о судебном процессе в Донецке и о Вячеславе Синенко, который открытым текстом сказал о том, что взрыв на стадионе «Шахтер» был выгоден именно Ренату Ахметову. Привет, я только что с баррикад на Грушевского, точнее с горячей точки. Там события активизировались, когда я подошел туда минут 15 назад, начался активный очень отстрел гранат, шумовых и газовых. После чего милиция попыталась оттеснить немножко демонстрантов вниз по улице. Частично им это удалось, но потом демонстранты выдернули одного милиционера из шеренги, не знаю, это Беркут был или солдат, срочник. Его выдернули и аккуратно привели на Майдан. Он сейчас в сопровождении охраны Майдана находится в районе сцены. С ним все в порядке, насколько я видел. При отстреле гранат было несколько раненых. Я видел одного человека, которого несли на носилках, видимо, с сильными повреждениями. Одного вели несколько человек тоже с травмами. Получила травму наша Галка. Уехала уже домой при разрыве гранаты, ее ранило в ногу, насколько я знаю. Не звонил еще, не знаю точно, в каком она состоянии. То есть пострадавших довольно много. Я видел на Майдане много людей с травмами лица, в крови. То есть отстрел светошумовых гранат в толпу запрещен по инструкции. И сейчас милиция очень активно нарушает собственное положение и положение о применении нетравматичного оружия, к которому относятся светошумовые и газовые гранаты. В 2005 году, после обшуку фирмы «Люкс»,
Найменшим вдалося вийти на членів банди Менсаце. Більшість з них було затримано в Росії, а самого ватажка в лютому передали в Україні. І наразі Менсаце не поспішають виносити вирок. Кримінальний смерч, який пронісся по Донецькій області, не знала ні одна область України. Це йому непостижимо. Пропадали люди десятками. Причем из числа молодежи, производили зачистки. То есть на акции посылали людей, бригадные руководители. Потом надо было следы прятать. И пропадали. Я знаю случай, когда пропало 5 или 7 человек молодых. И ни родственники, ни друзья даже не поставили в пушку. Даже по всей видимости они знали, какая судьба ждет этих молодых ребят. И, конечно, какую-то компенсацию получили. Очень много было преступлений совершено, которые еще предстоит раскрыть. Травень 96-го. Вбито президента компании «Денко» Молота. Листопад 96-го. У Донецькому аеропорту розстріляно народного депутата і промисловця Донеччини Євгена Щербаня. Кінець травня 97-го. Вбито Сергія Романа, власника фірми «Південь». Цю фірму пізніше бере права рука Ахметова майбутній голова Донецької облради Борис Колесников. Жовтень 97-го по сетці знаходять труп Любарського, директора гастроному «Білорус». 98-й. Остаточно зникає кримінальне угруповання Євгена Кушніра і Анатолія Рядіна. В цей же час вбито директора пивзаводу «Сармат» та директора биттехніки. Нині ці підприємства контролює Рінат Ахметов. Більшість вбивств не розкрито і досі. Після розстрілу известнейшего донецкого предпринимателя, я буквально на секунду, Александра Момота, може продовжуватися фільм. Єдине, що ми звертаємося до тих людей, до киян, які ще будуть їхати на нічну варту, прихопити з собою молоко. Тут будете, якщо там або проспілки, або проспілки, або на кухні, тому що всі повинні зараз пити молоко, особливо ті, хто повертається від Європейської площі. Це порада наших медиків так рятуватися від газу і диму, які отримали ті порції. Тому найбільшим подарунком від киян буде зараз молоко. Дякую. Перші мільйони. І обидва постійно переслідують пресу. Бо журналісти намагаються довідатися про те, а як же насправді гартувалась донецька сталь. Я із бідної сім'ї. Я завжди боровся з бідністю. І зараз я хочу передати той опит, який я приобрел і в житті, і в бізнесі, для того, щоб принести пользу всей стране. Мы должны больше 20 лет. Насколько это футбол? В области футбола могу сказать, что это лучший клуб Украины. Ренат Ахметов, очевидно, имел возможности купить любой клуб. И не только в Содружестве независимых государств. А остался верен Донбассу и поднял донецкую шахту. Комментировать бизнес я не готов к таким комментариям. Борис Викторович Колесников, это житель города Донецка, с одного поселка Прагин, с одного поселка Сретом Ахметов. Знаю одно, что на слуху он стал после того, как был убит директор фирмы «Юг» Рома, по-моему, Сергей Михайлович. Владелец фирмы. И Колесников стал потом, кстати, это убийство не раз. Потом, соответственно, был он избран в областной совет, а в областном совете депутаты путем одобрямс нашего пресловутого советского избрали Бориса Викторовича Колесникова председателем областного совета. Самое непосредственное, а непосредственное отношение. По его команде, я имею в виду выборную кампанию 2002 года, посылали людей закуривать кандидатов в депутаты на мэры города Славянск. Это факт.
Макс, без Бориса Викторовича Колесникова в область не входилось ни одно событие. Вышние та нынешние правоохранцы, уважающие в борьбе за гроши та владу, Донецкий уже давно не поступаються по вихідцям італійської Сицилії. Свій вплив на події в Донбасі Рінат Ахметов та Борис Колесніков щороку посилюють. Нині імперія Рінато Ахметова, перлиною якої є компанія System Capital Management, оцінюється в понад 15 мільярдів доларів. Головний актив хазяїна Донбасу – метал. Сентиментальна забаганка пана Ахметова – футбольний клуб «Шахтар». Щоправда, попри щедрі інвестиції, ця команда й досі не може похвалитися великими досягненнями на європейській футбольній арені. Величезні гроші, футбол та кримінальне минуле вже давно об'єднали молодих донецьких хлопців та старих. Дружбу і спадковість поколінь в донецьких мафіозних лавах чудово демонструють взаємини клану Ріната Ахметова та клану Віктора Януковича. Зірка Віктора Федоровича з'явилася на Донецькому небосхилі в 96-му. В серпні його призначено заступником, а вже через місяць першим заступником голови Донецької обласної держадміністрації. 14 травня 97-го Леонід Кучма садить Януковича в крісло губернатора. Янукович керує бюрократією жорстко, часто жорстоко. Причини крутого норову губернатора стають зрозумілими тільки в 2002-му. Це тоді стало відомо, що в молоді роки парубок був на зоні двічі. Автор сенсації – журналіст Володимир Бойко. За сміливі публікації регіональна влада кинула його за грати. Там він і довідався про темну пляму в житті Януковича. Як тільки був випущений з в'язниці, на сайті «Україна кримінальна» з'явилися матеріальні нотатки, де була, зокрема, і інформація про те, що був судимий. Я не знав, скільки разів, я чув тільки про одну судимість, але що був судимий тодішній голова Донецької держадміністрації. Реакція в Донецьку була дуже брехлива, я знаю, що були вкрай незадоволені керівники області, мені неодноразово пропонували написати спростування. Досить довго Віктор Янукович судимостей своїх не визнавав. Це вже потім, коли в 2002-му його призначено керівником уряду, прем'єр розповів. Так, сидів, але двічі помилково. Ось документ, виданий головним управлінням внутрішніх справ Московської області. Згідно довідки, Янукович Віктор Федорович, уроженець села Жуківка Донецької області, дійсно був судимий двічі. Першу путівку виписав суд міста Єнакієва на 3 роки позбавлення волі за грабіж, поєднану з насильством. Згідно до змісту постанови президії, потерпілий Сувенко зі своєю співмешканкою Бози, перебуваючи в стані сильного алкогольного сп'яніння, 29 жовтня 67 року зустрівся з засудженим Цілковським Масловим та Януковичем. Засуджений Цілковський, а потім Маслов побили потерпілого Савенка, а потім забрали деякі його особисті речі. Янукович тоді мешкав у кримінальному районі Єнакієво у Ловці. Розборки та просто бійки були звичною справою. Тодішнього приятеля Януковича Цілковського теж засудили. Він згадує ті часи з неабиякою гордістю. Самое шустрое, всем бои. Бои были страшные. И страшные. Нет, это они какие-то разборки были между собой. И улица на улице, поселок на поселок. А ты боялся этого района? Тоже. Там были. Я согласен. Отдых был. Для туда эти. Это были хаты для разборок. Сгозаны те, как шапки будто крадены там. Колонію Януковича направили 15 грудня 1967 року. Звільнили достроково в 69-му, за 1 рік 4 місяці і 24 дні до закінчення терміну ув'язнення. Але на волі парубок був рівно рік. 8 червня 70-го суд Єнакієва
видадено Ковальчинову Кутюку 2 роки позбавлення волі за заподіяння умисних тілесних ушкоджень середньої тяжкості. В сучасній довідці, яку так ретельно зберігають у московських архівах, жодних даних про скасування судимості. Це в Україні перед початком великої політичної кар'єри людей спробували переконати, що підліток Янукович став жертвою злих обставин. Опинився не в той час і не в тому місці. Янукович був засуджений за те, що 16 вересня 1969 року разом засуджений був РМ. На підставі сварки побили потерпілого Пантелієнка, спричинивши йому середньої тяжкості тілесної ушкодження. Побили в це время, а вже Зимен мені вже так вже накушались, хорошо, понимаете, как? Начал приставати до дівчинки. Відвідуючі біографії Янукович розповідає, що тоді сталася типова бійка, бо благородний лицар Віктор Федорович заступився за честь дівчини. Оскільки хлопцем він був міцним, інша сторона, Єна, зазнала нищівної поразки, а точніше ушкоджень середньої важкості. Дивно, але на суд не прийшла благородна дама. Відразу пішла чутка, що лицар Віктор Федорович порушив також і статтю 117 Радянського кримінального кодексу. Співвідповідач Януковича по справі Гена Бубир не приховував своїх намірів, стверджують свідки. Бачите, там лісим, знаєте, як п'яний він і ось їх посить. Хто за... говорить, може, не так. Хто за грудку, хто за того, ну, начала, вона начала зранятися, як би. В Донецькому місті Янакієво мало знайдеться людей, які розкажуть про славне юнацьке минуле Віктора Януковича. Тому що страшно. І в нас 31-го поправлення в Донецьку обов'язково сьогодні про ОПЕ. По парку ходили, ми сходили в рештат. Нас називали Чорний Сон. Виповнили нас, називали Тихарі. Ми виповнялися у Чорному Року. Три чоловіка, які пішли, значить, оборудо, в принципі, оказалось підозрітими, і ми пішли за ними. Коли вони цього ще не присутні, вже поняли, що там було, і прямо ми їх на квартирі задержали. Ми їх заламали так, що і самі поручні показали, бо ми вже нас оплатили. Якби він так ухватив мене,
Безпечна система, яка захищала Віктора Януковича, згодом і коронувала його на українську політику. Януковичу підіграли із землі. Там досі вважають, чим гірше Україні, тим краще Росії. Найбагатша та найорганізованіша донецька мафія вирішила, що одного регіону вже мало, потрібно йти на державний рівень. У 2002 році стає зрозумілим, у Леоніда Кучми з'явились серйозні політичні опоненти. І вони не дозволять папі йти на третій термін. 2004 мав стати тріумфом Донецьким, бо вони гадали, що тепер шлях на Київ відкрито. Фінансова мучка, яку достиг клан Ахметова в 2002 году, уже мало устраивала сам этот клан. И именно стратегически была поставлена задача о продвижении во власть. Ведь, как мы все понимаем, доить Донбасс в их условиях уже мало. Нужно доить всю Украину и весь ресурс этого государства. В этих козлов, которые нам постоянно мешают жить. Добрий вечір, це Юха Дешевченко, тільки що глибокий адвокат активісти Автомайдану сказали, що все в порядку. Зі сторони Паркової алеї проливаються 26 автобусів з Беркута. Автомайданці намагалися їх зупинити, але їх прокидали з машини, вони майже прорвалися. Закликають усіх киян підтягуватися, поки метро ходить на Майдан. Бо тут може бути дуже може бути гарче. Резинові кулі так. Бачили? Зараз майже всі автобуси та водомети палають, залишився один водомет та один автобус. Це на Грушевського. Тобто там майже всі згоріли. Беркутівці прикрилися черепахою. Стоять. Там, ну так, по оцінках беркутівців, мабуть, стільки ж, скільки протестантів. Але вони нічого не предпринимають. Але закликають усіх киян стягуватися, поки що метро ходить, бо на стороні Європейської площі через Паркову алею можуть прорватися і заблокувати тих, хто зараз у сутичках на Грушевського, і прорватися до...